Американським штатом Алабама пронеслись два потужних торнадо. Стихія забрала життя щонайменше 23 людей. Та у поліції кажуть, кількість загиблих може зрости аж... Адже багатьох вважають зниклими безвісті. Містечко Боригар постраждало найбільше. Там буревій позносив дахи будинків, дерева та лінії електромережі. Сусідню з Алабамою Джорджію знеструмило. У штаті без світла залишилися тисячі людей.